За останню добу кількість інфікованих коронавірусом в Одеському регіоні зросла на 721 людину. Серед них 22 дитини та 4 медпрацівники. Загальна кількість інфікованих в Одеській області становить 106 554 особи. Також минулої доби зафіксували 23 летальних випадки від ускладнень коронавірусної інфекції. Станом на 30 березня загалом недугу за рік пандемії побороли 83 тисячі жителів регіону. Вакцинація в регіоні триває. Першу дозу щеплення вже отримали 310 осіб.